прискорить їхні плани щодо спроб перехопити ініціативу і ініціювати або продовжити активний наступ на одній з ділянок фронту. Або на Донбасі, або на Запорізькому напрямку, або і там, і там. Ілля Березенко, військовослужбовець Збройних сил України, на зв'язку з нашою студією. Ілля, доброго вечора, дякую, що ви з нами. Позивний журналіст не дарма, тому що Ілля дійсно журналіст, колись працював на телеканалі «Еспресо», змінив мікрофон на зброю. Я знаю, що ви були поранені під Бахмутом. Як зараз у вас справи? Скажіть, будь ласка. Вітаю вас. Дійсно, справа непогана, потроху відновлююсь. Мене швидко дуже підлатали, одразу там провели операцію, як тільки мене поранили, буквально там за години три мене змогли евакуювати там спочатку до Бахмуту, потім в наступний населений пункт, там мені вже провели операцію, осколкове, уламкове поранення лівої руки, і от вона вже майже окей. Почула вас. Ви під Бахмутом бачили все на власні очі. Не вистачає танків там зараз? Що було б, якби були, скажімо так? Саме танкової техніки? Ну, якби ми розвивали наступ на цьому напрямку, то я думаю, що велика кількість танкової техніки мала б сенс, але в обороні танки ми використовуємо, і безпосередньо на моїх позиціях танки використовували ми для оборони, але рідко. Тобто це більш така, по-моєму, наступальна техніка, ніж оборона. Як ви зараз приймаєте інформацію про те, яку допомогу будуть нам надавати партнери? Чи чули ви про те, які пакети військової техніки після Рамштайну будуть у нас? Чесно кажучи, ще не мав можливості зайти в інтернет і почитати, тому що я і зараз перебуваю не вдома. Але як тільки закінчиться там пару годин ще чергування, то зможу я подивитися, що там. Як ви сприймаєте інформацію про те, що Росія хоче перехопити ініціативу в цій війні? Взагалі, не лише ви, а ваші колеги, бійці, до чого готуються, власне кажучи? Ну, ми військовослужбовці, ми завжди готуємося до найгіршого, але перехопити ініціативу вони хочуть, я думаю, десь з третього дня війни, тому я б не сказав, що це щось нове. Бакети вже, як то кажуть, і скривались, і плани оголошувались, але ну, ми бачили, що це вилилось для них в цій війні, і що це виливається далі. А виливається воно просто в якісь неймовірні втрати, биття об скелі свого просто особистого особового складу. Ну, це таке. Скажіть, будь ласка, контрнаступ українських збройних сил, відчувається, що до нього йде серйозна підготовка? У нас завжди йде серйозна підготовка до контрнаступу, але насправді це зараз мені важко сказати, бо нас трохи на ротацію вивели. Угу. Як там зараз на передовій, до чого готуються, сказати важко. З іншого боку, якщо брати там східний напрямок, то я думаю, що прямо зараз розвивати там наступ – це не найрозумніша ідея. Це треба робити десь уже навесні якимось там серйозними силами з підтримкою тієї техніки, яку, я надіюсь, нам доставлять вже частково до весни, власне. От. Тому така от думка моя. Дякую. Спасибі, Ілля, за включення. Ілля Березенко, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, ми почули от слова людини, яка була на передовій під Бахмутом, поранений, зараз на ротації. Чекають техніки для того, щоб настрій контрнаступ